Взяв кусочок землі, ти вже повинен знати, що де положити оту засмальцовану тряпку, тому що це екологія, де скласти той навоз після ферми, що зробити із тим, щоб скважина водою користуватися. І кінець прийшов до того, що вже купля-продаж української землі. Я вважаю, що сьогодні, чого нас мало сьогодні? Тому що, по-перше, там трошечки посіна попливала, але другий варіант той, що багато думають, що там під трошечки грошей чемоданчик підложив, і думає, ні, я скуплю, мене пронесет, я собі 100 гектарів скуплю, мене буде все в порядку. Я вам запевняю, шановні колеги, що саме лучший порядок тоді, коли буде державна земля, і держава здаватиме в оренду. Це позиція Аграрного союзу України, позиція нашої ради була про те, що земля повинна належати держави. В особі народу там чи наоборот, а це вже не... От. І якщо хтось думає, що він закупить землю, то я вам скажу, скажіть, скільки фермерів, скільки одноосібників скупили землі на сьогоднішній день на аукціонах. Хоч один аукціон був вигратий, я думаю, що в раді.